Ми неодноразово чули, що ми повинні відмовитися від зашморгу кредитного від Міжнародного валютного фонду. З іншого боку, ми чуємо караул, спасіть і помогіть. Що ж ми будемо робити без цих грошей? Ні, так то нехай слуги определяються. Вони за розумних чи за красивих. Розумієте, ми дивимося, показували українцям серіал «Слуга народу», де відомий герой цього серіалу, Міжнародний валютний фонд туди. Да. Будь ласка, дослівно не треба, я пам'ятаю. Да. Тобто у серіалі посилали Міжнародний валютний фонд. Відмовились від співробітництва в доволі серйозній формі. Да, в грубій формі. Що ми бачимо після виборів? А після виборів прийшли до влади, уже в кабінетах сидять ці представники Міжнародного валютного фонду. І вони їм клянуться, бажаться, як вони їх люблять, як вони з ними працюють і так далі. Що ми бачимо далі? Підписали меморандум, взяли гроші, 300 мільярдів. А потім послали їх знову. Тепер кажуть, що ні, ми не повинні переходити червоні лінії. Та ви їх давно вже перейшли. Ви підписали меморандум, ви під ці гроші прийняли закон про продаж землі, проти якого я завжди виступав і виступаю, і зроблю все, щоб скасувати цей закон. Ви під меморандум з Міжнародним валютним фондом продали українську землю, взяли в них гроші, а тепер ви знову їх кинули. Тобто вони вам гроші дали, а ви не збираєтесь виконувати те, що вони підписали. Ви підписали ж самі, ця влада. Тому це фактично шизофренія в голові. Беруть гроші, кидають партнерів і ще й пишуть, що МВФ обісрався. Як оцей колишній міністр економіки Милованов. Я ж йому казав, що він хворий, у нього не всі дома. Тому що ну, хіба нормальна людина так про партнерів буде писати? Та вони на все життя це запам'ятають. Я впевнений, що в кабінеті директора розпорядника МВФ оце вже вираз на стіні висітиме. І кожен раз, коли Україна йтиме за черговими кредитами, вони будуть тикати в носа, МВФ обісрався. Більше того, це ж не Міловано виступив. Вони ж це сприйняли як мінімум, що це заява прем'єр-міністра. А можливо, беріть і вище. Аж страшно подумати, хто міг зробити таку заяву. Тому це показує дилетантизм. Не серйозність, так державні справи не робляться. Вони, чи буде якась там трагедія без цього Міжнародного валютного фонду? Ні, не буде. Я завжди казав і кажу, що Україна повинна навчитися. Більше того, наша команда, радикальна партія, ми пропонуємо альтернативну політику, яка дасть можливість розвивати економіку без подачок, без оцих костелей Міжнародного валютного фонду. Але якщо ви з партнерами домовляєтесь, ви повинні тримати слово. Або не домовляйтесь, не обманюйте ні себе, ні людей. Хто з вами буде мати справу, коли ви кидали? Коли ви шулери, ви мошенники, от ті на вокзалі, пам'ятаєте? Наперстощики, да, реальні наперстощики. Ви приходите до мене, ви мені щось обіцяєте, просто в мене гроші. Я дивлюсь, красивий, молодий, галстук, розумний, лицо не обезображене інтелектом, визиває довіру і так далі. Я вам даю гроші. Так. Ви взяли гроші, плюнули мені в душу, і обізвали мене, іди гуляй і тому подібне. Ви завтра прийдете знову до мене за грошима. Що я вам скажу? Знаєш що, дорогий товариш, іди гуляй. Це неправильно. Це... Понятно, що запозичення там будуть, і в кінці року набрали цих запозичень і так далі. Не пропаде Україна. Я не буду вдаватись у ці всі економічні показники. Наслідки будуть, очевидно. Не зараз, через півроку, через 9 місяців, але точно будуть. Но якщо так доступно для українців, треба вести себе серйозно. Треба вміти відстоювати національні інтереси України. Коли підписуєш, тримати слово, виконувати домовленості, і тоді тебе будуть поважати. Інакше до тебе буду ставитися як до несерйозної людини, з якою ніхто не хотітиме мати справу.